Різдво не знаю, але людей так багатенько. І тому ми попали в пробку, скажімо так. Але нічого, доберемось і все вам покажу, що купила. Ми вже дома приїхали, я розклала, але я не знаю, як казати ціни, тому що в чеку воно одне, а насправді інше, тому що тут дається без ПДВ, ось, наприклад, 2613 гривень і плюс ПДВ 522, це є 3135. Думала фотографувати все, щоб вставляти, але я, звісно, забула, тому пройдемося. І кому цікаво, які ціни, це без ПДВ. Ось, наприклад, туалетний папір 72 гривні 33 копійки і треба додати ще 20%. Тому я ось так, ну, легесенько прийду по чеку, може комусь буде цікаво, які ціни, хтось собі додасть. І ще в них така акція, якщо, наприклад, я печиво тірамісу брала дві упаковки, на нього йшла акція, от 11 гривень 66 копійок. Тому дивіться, кому цікаво, я доволі так не швидко його гортаю, можна все побачити, що ми купляли. Ось так, тому що, ну, мені чеки не подобаються в метро. Надо якось, щоб вони переробили це все. І ось, наприклад, брали багет французький 250 грамів, ми його взяли 3, і у нас вийшла 4, ну, майже 5 гривень знижка, якщо береш 3. Якщо один, він йде без знижки. Так, чек показала. І ділю, що я купила. Купила ось такий корм Кузі. Так, взяла 2 упаковки, тому що так було дешевше, тому 2. Вирішили, в принципі, він його їсть. Вирішили взяти цей, тому що він, в принципі, йому сподобався колись. Я була в метро, але, напевно, вже рік тому була. І він йому сподобався. І взяли ще Ральфу, ось такий мікс мастер. По 2 упаковки взяли, тому що так вигідніше було купляти. Далі ще взяли ось таку скворяночка гречка. Це найулюбленіша гречка, і вона дуже класно вариться. В неї, знаєте, там немає ніяких домішок. Ну, це супер гречка. Хто не куштував таку гречку, візьміть, тому що вона дійсно класно вариться і смачна. Взяли ось таку ковбаску, вона була по акції. Здається, 199 гривень вона була. Ми її беремо, вона смачна і нам вона подобається. Взяли ще кукурузку метро. Ну, це дійсно класна кукурузка, вона смачна, солодка, подобається. По акції були ось такі вироби від Баріла. Здається, десь в районі 45 гривень. Ну, дивіться там по чеку. Вибрали ось такі бантики і ось такі вибрали. Проголосували за такі. Класна ціна на нагетси. Це метровські нагетси. І якщо береш 2 упаковки, ще йде знижка, тому вирішили взяти 2. На сметану була акція, взяли 1. На згущене молоко, якщо теж береш 2 упаковки, то це класна ціна. Так, взяла 2 і брала я вже це згущене молоко метровське, воно смачне. Далі взяла на тортик тирамісу 2 печива, 2 упаковки, тому що так воно набагато дешевше і воно таке смачне, мені подобається. Взяла вареники з картоплею, це теж метровська фірма. І так скажу, що ну, 1 упаковку можна було брати, якщо б ще 2 взяти і була б знижка, я взяла 2, але ну, там 1. Далі взяли Ральфу ось такі палички, це якби зуби чистити, ну, теж береш 2 знижка, і ось такі палички взяли. Далі взяла на подарунок ось таку каву, і ось такий шоколад, це мені так треба привітати одну людину. Це, до речі, кава була по акції, тому кому цікава, ну, така кава. Цікавиться, йдіть в метро, так вона здається 235 гривень, а так щось 125, ну десь в такому діапазоні. І ось така шоколадка 125 гривень, ну темний чорний треба був шоколад, вибрала ось таку, такий шоколад. На сири Комо акції вибрали ось такий взяти. Далі взяли ось такий чітос, якщо береш 3, то це знижка, ну взяли 3. Хоча я була проти, але взяли 3. Далі взяла ось такі кіндери. Мені треба був подарунок якийсь взяти. Ну, треба було. Але
я не знаю, там які цукерки кладуть. Оце такий Дід Мороз, він дуже смачний. І, до речі, я дивилася в тіктокці, куштували різні Діди Морози і сказали, що цей такий найсмачніший. Тому я взяла аж 6 штук. Ну, це класно. І поклала, окремий пакетик для нього. І поклала їх собі тут, ну, щоб вони не побилися. То вони в мене тут будуть відпочивати. Так, все. Так, що ще я взяла? Так, це корм. Ось такий туалетний папір. Ну, обухів я беру, мені подобається. Класно мені входить, ну, в мене такий тримач для туалетного папіру. І воно туди класно поміщається. І ось такий кондиціонер. Раніше він коштував 100 гривень, а зараз 149, якщо два, здається, береш, чи 143. Я взяла собі і сестрі, і він, в принципі, знаєте, такий великий має об'єм, 4 літри, і він, ну, за ароматом мені дуже подобається. Є такий зелений, екзотичний, морський і квітковий. Ну, квітковий такий саме-саме підходящий. Ось такі невеличка така начебто закупка, але вийшла в мене на 3135 гривень. Все, в принципі, звісно, дороге, але щось хочеться було купити. Нагідсен, це, звісно, це ми не за один день з'їмо. Воно все начебто на запаси, гречку не всю з'їмо на запас, але все потрохи потрібно. Буду все розкладати по містам. І, до речі, у нас Аврора відкрилася, то дочка хоче зараз приїхати. І мені там свічки треба буде купити. Або парафін, ну побачу, що там є. І з'їздимо ще в Аврору. І у нас є, знаєте, оцей такий чек на Юск, знижка в цьому місяці. Треба його теж використати, тому поїдемо ще в Юск і в Аврору. Вам бажаю гарного настрою, гарних новин, спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет. До нових зустрічей у нових відео.